Amen.
Письма Святого Помянувши самі себе один одного і все життя наше без Тобою вітаємо. Господи, милостиво, спаси тебе від нашого.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Богородиці Беренівській. Дорогі наші телеграфії радіослухачі, дорогі діти, дорога молодь, дорогі гості цього свята, все чесніші, все світліші отці, отець Павло Кутезерка, ці сотрудники, це повне братство, Бог це повне, парафіяни. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Богу! Ми сьогодні маємо особливу неділю. Особливу неділю в цілому церковному році. Чому? Тому що це перша неділя, яка починає наш літургійний новий рік. І першим цим святом літургійного циклу церковних свят, першим з 12 праздників, головних праздників, які є в церковному році, є свято Різдво Пресвятої Богородиці. Я не знаю, чи ви, але я часто задумався, чому таке, що святі отці тисячі років назад хотіли це свято Різдва Пресвятої Богородиці поставити першим в ряді великих 12 праздників, які є на протязі церковного року. Не знаю, чому вони це захотіли, але напевно вони мали дуже глибоку основу. Напевно, вони чомусь хотіли через це свято щось нам показати дуже велике. Коли ми приглянемося до цього свята, свята Різдва Пресвятої Богородиці, коли подивимося на особу самої Пресвятої Діви Марії, що ми можемо побачити? Які обставини були, коли вона народилася? Як це відбулося? Зі святого письма, самоніжних книг святого письма, ми дуже мало знаємо про те. Можливо, нам трошки більше приносить церковне передання, трошки більше розповідає про те, в яких обставинах народилася Пречиста Діва Марія. Це були десь 20-ті роки перед Різдвом Христовим. 20-й, 19-й рік до початку нової ери, до приходу на світ Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Що в тому часі відбувалося в Єрусалимі? Який він був? Той Єрусалим. Єрусалим – це був Ірод, якого Йосиф Флавій, великий історик, назвав Великим. Не знаю чому, чомусь він так його назвав – Великий Ірод. Це Ірод, його мрією, його бажанням було відновити Єрусалимський храм. Ви знаєте, в уяві старозавітнього вибраного народу храм був центром Вселенної. Не було храму, для них був один храм, в якому був присутній живий Бог, в якому була скинія завіту, на той час втрачена, але храм був символом, який тягнув до себе всіх віруючих людей, які вірили в єдиного Бога. І він хотів поновити цей храм, бо храм був багато разів зруйнований. Люди відступали від Бога, грішили, наверталися до язичництва, падали, на них нападали вороги і розбивали, нищили храм. Тих знищень було декілька. І тут цей Ірод хоче відновити храм. Він має надію, що в такий спосіб він завоює прихильність тогочасних еліт, духовенства, можливо, навіть прихильність римського імператора, тому що він буде великим в свої очасного народу. Цікава така позиція. Правда, часом ми побачили, як Господь Бог розбив його ці бажання, його ці надії і сподівання. В тому часі народжується Пречиста Діва Марія. Бог робить, подає людству, подає віруючим людям якусь іншу надію. Надію, яка йде від Господа Бога через Різдво Пречистої Діви Марії. Ми коли дивимося на це Різдво, на це свято, коли святкуємо його, ми не можемо не згадати собі молитву царя Давида. Давида, який також хотів побудувати, хотів зробити храм для вибраного народу. Він казав: Боже, який би я хотів збудувати для тебе дім, яким би він мав бути цей дім? А Господь Бог йому каже: не ти мені, але я тобі збудую храм. Я дам, щоб твоє потомство, ті твої нащадки, які будуть після тебе, серед тих нащадків народиться Месія, спасити світу. І сьогодні в Різдві Богородиці ми бачимо, що вона також є згодом царя Давида, що через неї є надія, що через неї народиться спасити світу. Якою мала була бути Пречиста Діва Марія, аби Бог хотів вибрати її перед
віками. Ви не думайте, проходили тисячоліття, поки в головах людей почала формуватися думка, що є один Господь Бог. Бог, який дав обітниці вибраному народові. Бог, який є вірний своїм обітницям. Бог, який ніколи не зможе. Вони поволі починали розуміти, якщо в тих обіцянках, тих благословеннях, а ви знаєте, як Бог сказав Аврааму, його третя обітниця каже, з твого, твоїм родом поблагословлю всі роди землі. Ти будеш поширений по всій землі. Земля, на якій стоїш, буде твоєю. Всі народи землі тобі поклоняться. І тут Господь Бог готує прихід тими своїми пророцтвами, що пророк Ісая каже, народить тіла сина. Подумайте собі, їм, людям, які жили в тому часі, сказати, що тіла і народить, ну, знаєте, це навіть для нас, напевно, є непросто повірити. А їм в тому часі, але пророк пророкував, тіла народить сина. І віками Господь Бог готує прихід пречистої Дівної. Прихід тої, через яку сам Господь Бог захоче прийти до людей. Прихід такої людини, такої дівчини, такої діви, яка стане престолом самого Бога. Бога, який все сотворив, який всім управляє. Бога, який каже сонцю сходи, і воно сходить. Місяцю зайди і він заходить. Бога, який тримає Вселенну в своїх руках, і він вибирає собі лону пречистої Діви Марії. Подумайте собі, якою вона мала бути чистою, щоб Господь Бог захотів прийти через неї і через неї відкрити людству двері до спасіння. В цьому Різдві, в цьому святі, чому воно перше серед свят, чому воно одне з головних 12-х праздників, тому що в ньому відкривається наша надія. Надія на те, що Бог нас не забув, Бог нас не опустив, Бог пам'ятає про нас, незважаючи на наші труднощі, на наші біди і упадки, на наші терпіння, Бог пам'ятає про нас. Сьогодні в цьому святі ми святкуємо християнську надію, надію на те, що Бог любить і пам'ятає про нас. Бог не забув нас. Бог сповнює цю надію. От народжується пречиста Діва Марія, яка стане кіотом і престолом, який прийме всемогутнього Бога, який прийде, щоб спасти, врятувати людину, яка приходить до світ. Ми коли чуємо про Різдво Богородиці, про надію, яка йде від самого Господа Бога, як ці слова в наших духах роблять щось особливе в наших умах? Як вони змінюють нас, коли ми боремося, коли ми є в часі війни, коли ми формуємося як справжній народ? Народ, який має надію, народ, який надіється на Бога, народ, який б'ється зі злом, який не поступається йому, народ, який прагне за Бога. І в цьому Різдві, цей день, особливий день, коли пречиста Діва Марія приходить на світ, народжується, ця наша надія кріпне, ця наша надія горить радістю, бо ми знаємо, що з нами є Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Можливо, нам важко, можливо, ми не раз тікаємо кров'ю, але з нами є Бог. Тим запевненням є Різдво пречистої Діви Марії, через яку прийде Божественний Спаситель, який дасть силу, який всім володіє, на якого ми так надіємося, бо в ньому є наша надія, надія на Бога через Пресвяту Діву Марію. Спостерігаючи за історією людства, дивлячись все кругом, як створено, як воно відбувається, ми можемо зауважити одну річ, що історію людства, історію людини пишуть не царі. Ми бачили царя Ірода, який хотів відновити храм і бути великим, побачили, де він опинився. Це той Ірод, який був в часи Різдва Христа, ви про нього багато чули і знаєте. Історію людства, ці зміни на позитивне, на щось нове, на щось велике, чинять святі люди, такі як
праведний Йоаким і Анна. Двоє стареньких людей, які вже не чекали на дитину, які вже в своїй старості не могли мати дитину. То Йоаким прийшов до храму Іродового, прийшов і просив, щоб дати благальну жертву, щоб зняти з нього цю ганьбу, що вони не мають дітей. Прийшов просити, а священник не прийняв тої жертви. Він пішов на пустиню, як каже нам передання церковне, проти Євангелія Якова, пішов на пустиню і там приніс жертву Богу. І Бог сказав, що ти будеш благословений потомством, тобі народиться твоє потомство, і воно буде велике в очах Божих. Бо з нього народиться Спаситель світу, Месія світу, на якого всі ми так чекаємо. Святі люди творять історію. В цьому святі, у Різдві Богородиці, сама Богородиця нас з вами запрошує написати нашу історію, в нашому житті. Але не таку історію, як писав Кірот, а написати історію святих людей. До святості сьогодні Пречисна Діва Марія закликає нас до святості. Святість – це є те, що може написати нашу справжню історію нашого життя. Щоб колись, коли ми прийдемо до Господа Бога, ми не прийшли з великими життями, ми прийшли зі своєю святістю. Бо яка є воля Божа? Ми так часто говоримо про волю Божу. Якою вона є? Що то є воля Божа, я би вас запитав? Можливо, ви хтось можете мені сказати? Апостол Павло каже, воля Божа – святість ваша. Якщо ми не є святими і не прагнемо до святості, якщо ми не боремося зі злом, ми не на добрій дорозі. Забудьте ці баючки солодкі. Тільки життя в святості. Життя, таке життя, яке вжила Пречисна Діва Марія. Тільки таке життя може відкрити нам двері до неба. Це і так єдина стежка, пуста стежина, при якій ми можемо прийти до Господа. В цьому святі ми маємо надію. Маємо надію на те, що приходить спасити всіх. Той, який любить мене і тебе. Той, який пам'ятає мене і тебе. Той, який шукає, щоб спасти нас. Відкриймо ми своє серце до Бога, щоб Він міг зробити з нас справжніх людей, великий народ, сильних людей, ті, які б'ються зі злом і не бояться зла, більше того, перемагають зло. З цією думкою, святуйте це свято Різдва Пресвятої Богородиці. Це такий великий і славний праздник, таке велике свято, яке кличе нас до нашої надії. В ньому ми святуємо надію на те, що Бог є з нами. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Амінь. Слава Ісусу Христу. Молимось за Богом, бережний народ наш, за правління, за
царстві своїм, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Богу любимо єпископа нашого Кирмикову, нехай пом'яне Господь Бог наш Божарство і Слуги. Завжди нині, повсякчас і на віки віків. Вселенського архієрея Франциска Поморинського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кирволодимира, Весвященичий Діяконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління, воїнство, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців храму цього святого, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віки. Ведь мир, друг, друзі, будьмо уважні.
Слава
святим на небесних місних свій жертвоголовний, як приємний завтра Богу зійшов нам божественну благодать, і дар Святого Духа помолився. Звалися на вінцях, і скорбені ми завжди, Господеві помоліться. Дух Божий.
народами Твоєму, бо всякі добре давання і всякі звершення там безжодніє. Шосподи, від Тебе лиця світа не дає, тобі славою, подякою, поклоніння засилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і по все час, і на віки віки. Всіх вас щиро вітаю, з Господи, всім, ногая і
на цю пару, то те, що скажу, що має сказати. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої отці і співслужителі, шановний наш отче Степан, синка на нашій єпархії. А це, знаєте, така особа відповідальна, що він за 18 років у нас не міг бути. Він має багато всяких таких відповідальних справ. Так потрібно, як і наш митрополит, хочу сказати, що митрополит пообіцяв, як знову не виникне якісь такі перешкоди в землі на наш якраз собор Пресвятої Богородиці буде митрополит до нас, як дочекаємося. Дай Боже, до того часу таки через мене. Ви знаєте, хочу сказати, не знаю, як Господь, яким способом мене привів до цієї святині, до цього храму, який дійсно вистояв такі сильні роки, як ти вже перечекав. Війни, особливо комунізм той вистояв, тут і газ пускали, і людей замикали, і катували, і били, і штрафи платили. За ці роки, 18 років вже служіння в цьому храмі, якось поєдналися ми разом тут, наші священники, які спільно служили. І ми далі йдемо. Ми йдемо і не заглядаємо назад. Але повинні розуміти, так, наша наука є дуже важлива і проста, якщо вона є з Богом пов'язана. А найперше, коли, як знаєте, в одній двері послухав один чоловік і каже, посіть мене на ночівку. А той господар каже, зима була на волі, Бог розкаже, а чого я тебе маю пускати? Це не жиє житті. Ти закриває двері, той каже, чекай, а до тебе хто жив? Мій тато жив. А до твого тата хто жив? Дід мій. То як це не жиє житті? Дійсно, дім не заїжджить той, де ми зараз з вами стоїмо. Це наша святиня. І кожен перегінчанин, кожен наш парафіянин, який навіть сьогодні далеко від рідного дому у світі, дивиться по телевізору і знає, що таке сьогодні за день. Великий день в житті кожної людини. Той, яка тут народилася, яка тут хрестилася, яка благословення отримала світи. Кожна наша людина, яка навіть в нижчі часи від'їжджає з села, чи це десь у світ, чи особливо від воїни, які йдуть на війну, чи повертаються, кожен з них приходить сюди до цього храму Божого. Це то, то про що отець тільки що Степан сказав. І користання цієї нагоди, що ми живемо. Нам Бог дозволив і мені разом з вами святкувати цей величавий день. 140 років. Це не рік, не два, не чотириці. Чомусь Бог нас вибрав і це залишиться в нашій пам'яті. Скільки зможемо будемо переказувати у майбутнє, як ми з вами спільно тут помолилися і прославили Бога і подякували за всіх тих будівничих, які звели цей чудовий храм, де ми живемо. Це є наше життя. Всім хочу дякувати. Дякую вам, отче Степан, за вашу службу. Приємно вам так само щось і навчитися. Бо коли це рухається, не за спітої води, це відбувається голова, а голова не щасна проти. Я не скажу таку справу. Ти скажеш, що я 17 років. Я сподіваю, я був 17 років синчиво, то я б тримав велику білу Богу. Я лише синчиво вбавив. Але справді мені дуже приємно з вами тут бути. Щось надзвичайно з вами, знаєте, відчути таке тепло живої церкви, людей, які вірують в Бога. Це таке велике, знаєте, не дурно прожив ту неділю. Щиро вам кажу, я переповнений серцем, я радість, що є такі гарні люди, нас у Карпатах. Дуже надзвичайно. Дуже вам дякую. Коротше, дякую. Але ви коротше, йдемо вперед, ви не довго говорите. Не довго говорити, вже не буду. Ми просто вітаємо з нагоди цього свята всіх наших найключених, які нам допомагали. І цих маленьких діточок, які вже тяжко тримати ці солодощі для наших священників. Дякую співслужащим священникам, дякую вам, отче Ігумен, дякую отче Івану, який є наш переїзд, і отцю Василю, дякую другому отцю Василю з монастиря, дякую отцю подобному нашому супруги, помічнику, дякую отцю Василю Ясень,
і ті села аж до Смолоди і Закарпаття. Дякую так само отцю нашому Теодосію. Теодосію, який так само у нашому монастирі закинешному. Дякую нашому товаришу Івану Мейдену. Я дуже дякую, безмежно радий, що отче до нас приїхав. Це гроші. Ми пам'ятаємо, ця дем'яна з Гошева. І люди, які йдуть до Франківська, кажуть, як мені оця дем'яна прийти. Яка ж мама зрядка на сьогоднішній день? А там, які несе довгі, дорогі служіння, я кажу, позавчора ще благословляв людей, які йшли пішки до Гошева. І ми ж вернулися, бо ми сьогодні є на службі, я впевнений. По своїй церкві так само вони не залишили. Дякую, отче. Дякую, за, що ми могли спільно з вами сьогодні були отець, наш річного Микола, який ще до мене тут був. І ці роки так само служить нашому декарнаті. Дякую отцю Михайлу Бойчуку, який є якраз настоятелем парафії Святого Духа, тут нашому Українську. Дякую своєму такому брату, який вже ми цього року зініціювали 42 роки, як він є приєднаний ще з армійської служби, то нинішній день. Дякую, отче Ярославові, за той звук 4. 44, так що я забігнув. Більше з ним, напевно, що вона знає своїм рідним братом чи сестрою. Так, життя складається. Отцю Олексію дякую. Це ми його називаємо Божий чоловік, так він і є. Дуже, що, наприклад, є звернення є, це наш священник, який слушно його заводи гольфі. Пам'ятав його ще, коли він по телевізорі катехизм читав для діточок у Калуші. Дякую отцю Володимиру, який є, це його рідна церква, це його селище, його дім. І його, напевно, ж найбільша святиня, яка є в його житті. Дякую вам, отче Володимире, за вашу службу, бо коли трапляється потрібно від мене, нікого не відказує на цей час, ті ноші, які на нього є покладені, він несе. Дякую вам всім. З оправданої причини багато є відсутні, в тому числі і наш митрополит, як я вже сказав, і священник, які сьогодні не змогли прибути. Ну, священнича служба така є. Ми не раз не можемо з Володимиром зустрітися. Хочу так само своє поздоровлення надати. Ви сьогодні можете бачити ці телевізори. І в нас є присутні гісти, кого я запросив. І між час ще з Майданом, ми так найближче познайомили, це наш Назар Іван. Я дякую вам. І так само наш директор школи, пан Іван, який тут є. Дякую, нам має бути наш селищний вже голова ОТГ, наша Ірина Кучан, яка спільно є з нами. Вся наша медицина, вся наша лікарня, знаєте, як зараз почну всіх мати протести, я точно буде обмежити лікарня. Так, бо ви робите, вже на ній служив з 8 години службу Божу в Франківську. І з Франківська приїхав сюди, ну, по такій часу тяжкій дорозі воєнні, але він сюди приїхав. Всім дякую і цьому нашому пану Василю, який так отрій раз тут фотографує і знімає це для того, щоб світ побачив і ті наші люди, які їх світали. Всім і так меншого до найстаршого, якогось забув, тому не кажу за зле. Я ще поправлю, мені люди відправили очі, а чому ви цього не задали, чому того. Дякую нашому Володимиру, який в хорі співає, якого вчора запросив і їхав ще тут щось привезти до нашої церкви для тим, щоб прикрасити. О, вже каже отець. А безумовно, без Марії нема нічого, без Богородиці ми не мали би сина Божого. Ми іменинниці наші всі вітаємо з ним Анну. Вітаємо наші сестричок, сестру Вікторію, яка несе великі тягар, і ми раз всякі є, знаєте, не легко нас послухати, це немаленька парафія, відповідальна служба, яку вона несе. Нехай Бог благословить її здоров'я, щоб не так само сестру нашу старшу ім'я так нарезу оплачну Терею. Бо це незвичне ім'я святої, але вона має і так само своїм служінням тут долучається до цієї справи. Дякую
Маю свого товариша, я вже тут багато раз казав. Є такий у нас лікар, мій такий товариш брат, будемо казати, Василь Скрипко, з яким я познайомився чудом. І навіть того тижня потребували наші люди, каже, хоче дайте мені телефон, бо хочу зв'язатися. А ми з ним познайомилися. Знаєте, хто я не раз так здається по курсову. Коли зателефонував він мені і каже, де це з нами? Кажу, так. А ви знаєте, я тут маю робити операцію, а ви збираєте гроші на операцію тої жінки. Я зроблю її безплатно. Знаєте, це мені так якось самому аж по душі пройшло, бо думаю, от як ми щось можемо таке зробити для людей, це так само, як ми побудували цю святиню. Хтось її зробив, ми її використовуємо. І всіх щиро вітаю, обіймаю, церковні хори наші, один і другий, своїх тих, хто найбільше зі мною, Яків і Паримарів, як наш Василій, який більшу частину свого життя вже служить тут, у храмі Божому, поза 30, я знаю, років. Так само і наші Паримарі, наші сестри, наші прибиральниці життя, наша матка, яка тут подобається, всім вам, наші спільноти, невставної помочі, твоїм доброго разом, апостольська молитва і багато інших, де не можу так скоро їх згадати, їх є багато, які тут доповняють наше служіння. Най Бог благословить всіх своєю ласкою, собору всіх ноги і благодарю. Стурко. Стурко Стефанів.
Такою жанкою нагодується процесу так? Юлія Любляна. Ще одна. Підходьте, забирайте грамоти. Є ціни, чи то не чути? Галина Глушко. Всім учасникам хору парохії Різдва Пресвятої Богородиці, ви бажали іншим дорослим хором. Подякуйте їй за те, що прославляє Бога ваших грамот. Такою ж грамотою нагороджується пан Володимир Альбрехт. Може, є цей пан? Немає очі. Ви що, разом не є тільки в Швейцар не ходить? Такою грамотою нагородується Олес Зозук. Ви знаєте? Олес, Олес. Такою грамотою нагородується пан Ігор Хабус. Як ви думаєте? Такою грамотою нагородується Дмитро Колодницький. Такою грамотою нагороджується Петро Шпилька. Такою грамотою нагороджується пан Михайло Сенко. Такою грамотою нагороджується пан Ярослав Анолійшак. Я бачу, що помилки пропускають. А ще кажуть, я без сирку частіше приїжджав. Такою грамотою нагородиться пані Лідія Скурко. Ще раз вам щиро всім дякую. Слухайте, ми маємо такий гарний діточок. Вони хочуть нам сказати пару слів, то давайте послухаємо їх дітей. Я би ще запропонував, коли все закінчиться, ви оці гарно стали. Ми трошки так разом фотографи стали на наше місце, аби ми мали пам'ятку з храмом разом, що ми святкували цей великий і славний ювілей вашої парохії. Тепер просимо вас. Нас радістю звенять серденька, Христові щедрі благодаті, і сіркою Божаненька горить на храмовому святі. Всі нині прагнемо розради, і міру цей нелегкий час. У нас вітаю щиро і радо, священники, любіть вас. Ви перенесли живе нам слово, і душі сповнює надія. Хай огортає вас покров небес, квіточка Марія. Ісусе Син, живого Бога, що нам відкрив любов Отця. Нехай служінь вашу дорогу благословляє без кінця. Нехай косичить Божа ласка, вам душу зорями розквітло, бажає заслужити частку у спадщині святих у світлі. І сушу, що і світло світу, ви шлях освітлюєте в рай, і вдячні вам, дорослі діти. Які молодці, ви собі подумайте, які гарні вірші, вони навіть підглядали, все на пам'ять знали, які ваші гарні і славні діти, справжні такі перейки. Перенські люди, особливі. Це щось означає вам? О, дивіться, дивіться, який торт великий нам дали. Дуже вам дякую, ви зробили до перед нами. Вам звичайно сказати, ви наш гість здалека тоже він буде так цвітати до свячаної води. У нас заведено. Багато було сказано, я не хочу затримувати вас, але сьогодні є свято кожної душі, бо для нас народжується
нагода до нового життя. Марія є тим таким, такою дорогою приготування, де слово поєднується з тілом. І сьогодні, в тому часі, багато є жертви. Марія для нас є прикладом жертви. І ми сьогодні переживаємо дуже складні часи. І нас, ми, як жінкам, дуже важко це пережити. Є свято, але багато сердець, матерів, жінок, дітей. Я після вчора був на похороні у Львові, де мій чий знайомий, який втратив жінку і троє доньок. Це мій знайомий у сусідську Володимира Громик, який в руках мав лікарню релігійної книжки, також вишив зараз. Тяжко поранений, то по сусідську через стінку він жив. Будучи на тому похороні, коли ти дивишся, то якось важко переживати і свята, і зоні, і вся наша Україна, наш народ є зранений. Тому як важливо сьогодні такого дотику, щоб Бог доторкнув серця і силив до серця зранене. Сьогодні зранення великі. І тільки мама може допомогти, коли дитині тяжко, боїмо мамою, ми якось чуємося на нашій волі, та спільні якось стоїть полегшеними. Таке сьогодні свято про слави Марії. Оця молитва наша спільна. Буде про славою нашої мами. І молімо за тих, які, щоб воно було прославлено в кожному серці, кожної нашої української людини. І вона нас завжди лікувала, зціляла, а це відбувається через покаяння. Тут по світі її місця покаяння, як вона каже, покайтеся, щоб відкритися на Боже милосердя і Божу любов. Кожен із нас має свого Бога перепрошувати. І сьогодні свято, яке нас об'єднує, що ми спільні, як діти, нанесли молитву перепрошення, покаяння, подяки і прослави. Нехай воно так буде, через те благословення, яке вам зараз поїде. Не тільки танець на Євхаристії, але й благословення у Святому Євхаристії. Дякуємо. Дякуємо. Робимо, все, я вже нічого не говорю, я вже вам даю. Я ще за то чекаю. Це просити на того. Подаруйте любі, я моїй, ти моїй. Він не буде сам нес. Чекай, чекай. Thank you.